Вже 30-та вантажівка з гуманітарною допомогою прямує на Закарпаття з Угорщини. Цього разу доправляють ліки, які в подальшому розподілять на заклади, що приймають вимушених переселенців у краї та відправлять у гарячі точки. Я отримала 400 тонн гуманітарних вантажів. Це 30 фур. Сьогодні, значить, ми отримаємо ще дві машини. Значить, ці машини містять ліки. Ми тісно співпрацюємо з обласною воєнно-політичною адміністрацією. Роботу проводимо таким чином, що ті потреби, які нам озвучує адміністрація, значить, ті вантажі, ми частину вантажів залишаємо в ЧОПі, в розпорядженні державних органів. Вантаж, що приймають сьогодні у ЧОПі, поїде далі у гарячі точки, де люди найбільше потребують медичних препаратів. Можна сказати, що на всю Україну. Частина вантажів вони розподіляються серед шелтерів у Закарпатській області, інша частина йде напряму на Львів, потім на Івано-Франківськ, на Чернівецька область, Тернопіль. Це вже ті міста, куди ми направляли. Значить, самі вантажі, спеціально відкритий регіональний офіс у Львові. І, в принципі, завдання тієї команди, яка у Львові, направляти вантажі, куди можливо, у східні міста України. На Закарпатті є 490 місць, де приймають переселенців. Задля створення сприятливих умов працює моніторингова група, яка визначає потреби людей. Найчастіше потребують техніки. Забезпечили гуманітарними вантажами 132 таких місць. Плюс у нас є спеціальна команда, яка їздить і вивчає потреби цих закладів, і ми кожної неділі купуємо для них холодильники, газові плити, бойлери. Це відомо, що в основному люди проживають у дитсадках, у школах, у гуртожитках, великій кількості. І для того, щоб забезпечити нормальні умови проживання і зберігання продуктів, і цю роботу треба проводити. Наразі будь-яка допомога нашій країні надзвичайно важлива. Зокрема, приємно її отримувати від країн-сусідок. Це дуже важливо в сьогоднішній непростий час для нашої країни отримувати допомогу. І я, як громадянин України, в першу чергу хочу подякувати угорській стороні, яка надалі забезпечує, допомагає цю тяжку хвилину нашій українській армії, нашим жителям, які потребують зараз таку допомогу. І сьогодні ми бачимо черговий вантаж, який прийшов з медикаментами, такими важливими медикаментами, які сьогодні потребуються в нашій країні. І за це з нашого боку є особлива подяка.